Мої вітання! Ми продовжуємо знайомити вас зі школами Луцька та області. Сьогодні ми завітали в школу номер 23. Віктор Семенович Мартинюк, директор школи номер 23. Ласкаво просимо. Привіт! Ну як, смачно? Так. Що смакує? Картошка. Хороша картопля? Так. А м'яско? Теж. А що тоді не смакує? Буряк. Буряк не смакує. А що ще подобається? Компот. Мені подобається картошка, м'ясо, а буряк не і живчик. Люблю якесь м'ясо. Вермишель. Котлету з гречкою. А ти? Я люблю картоплю з котлетою. Хлопці, а що ви не любите їсти? Рибу. Не любиш рибу? Чому? Там косточка крута. Як вам шкільна їжа? Чудово. Чудово? Все чудово чи, можливо, щось не смакує? Ні, все чудово. Що тобі подобається? Ну, я люблю рибну котлету. Ну і солоні огірки. Які ви любите булочки в школі їсти? Я люблю з маком. Я люблю з цікавим. Я люблю з маком. Я люблю сиром. А ви, хлопці, ви любите булочки шкільні? Так. Так. З чим? З маком. З сиром. З шоколадом. Ну, мені подобається шкільна їжа, особливо плов, коли готують, це моя найулюбленіша страва. Я приходжу їм, ну, наприклад, мені все подобається в школі. Не вкусно, в школі завжди вкусно. Ну, в принципі, все дуже смачно, мені все подобається. Дівчата, і ви ще? Мені теж подобається. Нам теж подобається. Але я так дивлюся, дівчата, ви постите? Ні. А чому у вас ніякого м'ясного немає? Лише картопля і капуста? На 15 гривень повну. Можна на 5. Наприклад, тут сьогодні дають рибну котлету. Я не люблю рибну котлету. Мені вона не подобається. Салат з відварної капусти. Це щось цікаве. Для чого капусту варити? Діти дуже розхвалили пюре, тому цікаво мені. Воно доволі своєрідне пюре. Такого я ще не пробувала ніколи. Салат з відварної капусти. Мені сподобався. Проте я продегустую дві котлети, не одну. Куряча дуже смачна. А ось рибна, яку діти не хочуть їсти. Я схиляюся до думки дітей. Рибні котлетки, вони такі не дуже апетитні. А от куряча смачна і салат з капусти теж мені до вподоби. Компот має дуже цікавий смак, тому що він більше схожий на яблучний сік. Яка у вас красива шкільна картинна галерея? Так, це одна із виставкових зон. У нас їх є по школі кілька. Бо ми практикуємо створення таких от творчих рекреацій, де діти демонструють свої здібності. От, у нас відділена старша школа від початкової. Це дуже зручно, і вхід для дітей початкових класів окремий. І відповідно все життя дітей молодшого шкільного віку проходить тут. Тут. Так. Такі ще старенькі парти, як мені сісти в неї. Ой!
Ой! Ось це рубель і качалка. Ми брали на цю качалку, замотували одяг і брали, пресували. Ось як це ж, як це? Ось тепло. Ого! Я думаю, це було складно в данину українським жінкам, правда? Гарно виглядати. Підкова, щоб підковувати коня, і він не стирав копита. Ось це речик. В ньому зберігали молоко та воду, коли люди йшли в поле. Тобі такий подобається? Хотіла б з такого молоко пити? Тряска колись насипали тут гарячий жар і просували водою. А звідки ж брали гарячий жар, як ти думаєш? З печі, так. Це. О! Добре, що я в давнину не народилась. Я б не хотіла таким прасувати. Дякую. Це цурка, в неї в давнину зв'язували снопи. Снопи? Нічого собі. А в тебе що? Це веретено. Ним намотували нитки. Ритка. Це ложка, з якої починав їсти тато в сім'ї. Добренько він починав, а потім на неї хтось мав право їсти чи ні? Чи лише так, він один? Мав. І хто? Який там був порядок? Яка ієрархія? Потім мама, а потім діти. О, це що, стародавня кісточка для макіяжу? Ні, це щітка. Кого тою щіткою? Коня чесати чи мене? Чи мою гриву? Почисна щітка. Все нормально. Переселилася, але дуже. О, а розкажи мені історію. Коли ти приїхала сюди? Мені було 4 роки. Це було у 2014 році. І як тобі тут зараз? Нормально. Нормально, друзів знайшла? Так. А мову складно було вивчити? Чи ти вже знала українську? У мене бабуся з України, так що мені це було легко. Легко? Зі мною і так бабуся на українській мові розмовляла. Тебе дуже гарна українська, ти велика молодець. Я перемогла у конкурсі літературне грано, і я зайняла там перше місце. Була рада з тобою познайомитись. Сподіваюсь, тобі тут добре. Дякую. Не знаю, запам'ятали? Як ви називаєте цей експонат? Так. Дергальна щітка. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. Лелек не робив? Ми. А що ж треба класти в великодній кошик? Паску. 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 Яєчко. Свічки. Сіль. Правильно. Яйця. От скажіть, будете з мамою паску пекти? Так. Да. Ми будемо яєчко розфарбовувати. Будете яєчко розфарбовувати? А чим розфарбовують яєчко? Фарбою? А ви, дівчата, будете паску пекти? Так. А що ви хочете паску? І борошна. Це вірно. Хлопці, ви мені от що розкажіть, ким ви хочете стати? Я поліцейським. Я теж поліцейським. Я поліцейський. Архітектором. Архітектором? А що ти хочеш спроєктувати? Самольоти. Дуже цікаво. Я зрозуміла, що тренд в цьому класі першому, всі хочуть бути поліцейськими. А чому? Я пілотом. Пілотом? Ти будеш літати? Я швачкою.
що хочеш шити? Одежу. Перукарем. Перукарем. А ти? Перукарем. Я хочу стати лікарем. А я хочу стати вчителем бальних танців. О, а ти ким? Я хочу стати стоматологом. Що ти хочеш сказати? Що? Стисняється. А чого ви стісняєтесь? Та перестань, коли тебе обніму, не стисняйся. Світлі, гарні приміщення. Мені у вас подобається. Ми створюємо умови такі, аби дітям було зручно, комфортно, затишно. І щоб вони розвивалися. Добрий день! Надзвичайно цікава в нас казка. Кому подобається казка? Піднімай. Мені. Я дуже люблю казку. І ми всі любимо казки. Правда, діти? А яку ми казку зараз читаємо? Розкажіть. Ми читаємо казку «Фарбований лист». Ага. А що ж там таке воно незвичайне в тому лисі, що він так подобається? Він був лисий. От мені цікаво, от з особистого тесту я вчилась в школі, от стою зараз поруч з вами. Декілька дітей одночасно тягнуть руку, що вони хочуть відповісти. Як ви обираєте? А просто. Я обираю, що відповіли всі. Щоб всі сказали своє слово, щоб всі сказали свою думку. І якщо на початку уроку працює одна дитинка, то далі я хочу, щоб попрацювала і друга розказала. «Інтелект України» – дуже цікава програма, і з неї я дуже багато чого навчилася. А що саме? Я навчилася про частини мови, навчилась добре читати і писати. Дуже багато знаю про природу. А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу стати ветеринаром. А можна подивитися в журнал ваш, які там оцінки? Ага. Можна? Та хороші оцінки. Та от мені цікаво. Вони так стараються. Правда, діти? Скажіть, дітки, хто у нас отримав завершення вірша на пам'ять Тараса Шевченка? Садопушна вертолохати. 10, 11 і 12 балів. Ой, всі хочуть стати. Ви подивіться, хто отримав 10, 11 і 12 балів. Це плакат дружби. Так. Вічливі слів. Ми з нього вчимось дуже багато доброти, як поводитись з друзями. А які слова вічливості? До побачення, будь ласка, дякую, вибачте. От написано у вас «посміхайся». Часто посміхаєшся? Так. Запустуємо домашнє завдання. Пиши домашнє. У нас тут так само про 10. На п'ятницю точно? Чи на четвер? На п'ятницю. Ага, не пишу. Ти дуже класно пишеш, молодець. Жіночий туалет. Що це закритий? А бачите, ці кабінки не закриваються, лише оця одна закривається. Але абсолютно нові сидіння для унітазу. І знаєте, що мені дуже подобається, що не часто буває? Немає запаху в туалеті. Гарно. Справи. Все добре. Як перерва? Дуже добре. Чим ви займаєтесь на перервах? Ми отдихаємо. Читаємо. А які ігри ваші найулюбленіші? Ми з дівчатами любимо грати «Пішла собака». Ми дуже любимо. Що це за гра така? Ця гра дуже цікава. Ми якби маємо плескати в ладоні. А ти що? А я люблю щось поліпити. Слухайте, діти, а які уроки не подобаються? Математика!
Українська мова, англійська мова. Треба замучуватися, там все сложно, іншою мовою. Мені більше стрився. Ти взагалі не дуже любиш уроки робити, так? У нас в класі ніхто їх не любить. А я тільки математики не люблю. А я ми любим дуже контрольні, бо вони нам даються як добре. Що, здуріла? Ну все, не сперечайтеся. Будьте дружні. Па-па. Спортзалу так гарно. Ну, є таке. От розкажіть про це. Дуже гарно. Нам сподобались ваші малюнки. Оці речі малюєш. Це не для себе, а для наших дітей, для учнів. Щоб їм було приємно зайти в зал, настрій піднявся. Цікаво працювати було. Ну, от такі малюнки. А ці малюнки, ну, коли натхнення приходить, починаєш малювати. Саме-саме за собою зацеплялося, і пішло. І так от воно виходить. А яким ви спортом займаєтесь? Баскетбол. Футбол, волейбол. Ви хочете, щоб спорт був як майбутня професія ваша, чи ні? Це дивлячись, як складається життя. Насамперед зараз ми займаємося спортом, це дуже добре. Але в подальшому треба буде дивитися, чи або вчитись, або чимось займатися. А душа до чого лежить? До спорту. Привіт, я Христина. Настя. Дуже приємно. Як життя в школі 23-й? Добре. Ну, чим школа подобається, чим не подобається? Ну, школа подобається, є різноманітні факультативи, додаткові заняття. А крім занять, якесь там шкільне життя, дружба? Ну, дружба, звичайно, є. В школі знайшла найкращу подругу тут. Ну. А куди далі вступатимеш? А я поки не вирішила, куди буду вступати. Ну, загалом, життя у школі є насиченим, так як є багато цікавих моментів, які потім пригодяться в житті. Також у шкільному житті набувається досвід, який потім буде також використовуватись. І загалом я задоволена, що навчаюся у 23-й школі. Які ви бачите своє майбутнє? Ну, взагалі, я планую бути журналістом, тому будемо з вами колегами. Планую вступати на піар-менеджмент. Найближчим часом я планую переїхати в Львів, вступити, ну, можливо, Львівська політехніка або академія, Національна академія мистецтв. Хочу бути дизайнером графічним або дизайнером інтер'єру. А ви? Я ще не бачуся. А ви з чим вагаєтесь? Ну, на географію.
З якими історіями, спогадами у вас буде асоціюватися 23-я школа? Ой, з найрізноманітнішими. У нас буває дуже весело. У нас в класі якби дружня атмосфера, і кожна перерва в нас чимось відзначається. Якимось і музика в нас буває, і жарти, і різні ігри. Так що це завжди будуть приємні спогади. Ну, ми здавали пробне ЗНО, і ну, ми прийшли разом з всіма друзями, туди вже заходили, ми здавали цього року в КТБП. Ми всі заходимо вже здавати документи, там треба було взяти паспорт такий, ну, засвідчує особу, і перепустку. І в останній момент, коли здається документи, один з наших однокласників згадав, що ну, треба було взяти перепустку, яку він навіть не роздрукував. І це було вже 20 хвилин до самого ну, входу, до кінця ну, заходу на цю подію, на цю територію. І якось так він встиг швидко роздрукувати, йому тато привіз цю перепустку, і він встиг ще зайти за хвилину до початку. Добрий день! Урок англійської? Yes. Дозволяєте нам зробити перерву? Дозволяєте, звичайно. Добрий день. Добрий день. А як ви вчитесь? На 8? Я на 10. Або як вчитесь? На 8 так само, на 10. Ви даєте їм списувати? Їм даємо списувати? Звісно, дає. Ні? Як коли? Як на чому? Я хотіла б поступити на перукаря, щоб вчитися і далі робити на роботі. Тому що це мені дуже сильно подобається, і я б хотіла в подальшому житті займатися цим. Я не знаю, я йду в 11 клас. Я ще не вирішила. А ви? Я також не вирішив. Йду в 10. Ще одна така виставкова рекреація. Тут зібрані роботи рубки художньо-мукового мистецтва. Ще мені дуже ці ляльки-модутки подобаються. Що не гарні. Ні, не за оцінки, ні. І за оцінки, а за результати учасників олімпіади, конкурсу. Що саме ви б хотіли розповісти про вашу школу глядачам 12 каналу? Луцька 23-я школа – одна з найбільших в місті Луцьку. Навчається на даний час в школі 1247 учнів, працює 97 вчителів. Працюємо ми в 2,5 зміни. Та 2,5, майже як в 3. Так, тобто є ще підзмінка з 12-ї години. 3-й, 4-й, 5-й класи навчаються в підзмінку, 6-й класи – в повну другу зміну. Тобто школа наповнена від 7:30 і до 7:00 вечора. З 7:30? Ну, починається. Так це дуже рано. Починається, ми починаємо зустрічати дітей з 7:30, так. От, але від того ми радіємо. Вчителі, та й я особисто, ми не любимо канікул. Тому що під час канікул немає дітей. Ми любимо, щоб школа була наповнена дитячим сміхом, гомоном, бо цим школа живе. І головне покликання школи, і головне завдання, яке ставимо ми, вчителі, перед собою, в співдружності із батьками, створити оптимально комфортні умови для дітей, аби їм тут було затишно, комфортно, тепло, спокійно. І, відповідно, тоді і надання освітніх послуг дітям буде більш ефективніше. Хочу подякувати, що провели цей день з нами, що ви запросили нас, що ми приїхали до вас задоволені. Дуже вам. Гарна школа, гарні діти. Дякуємо вам. Але знайомство. Дякую, взаємно. Але користуючись нагодою, ми хочемо вашій знімальній групі презентувати такий невеличкий сувенір, натхнення. Ми прямуємо до нових звершень, до нових успіхів. Нехай це буде у вас на пам'ять. Раніше я б ніколи не могла подумати, що в дорослому віці мені буде так приємно повертатися до школи.
Сьогодні ми отримали масу позитивних вражень від школярів та від школи номер 23. Зустрінемось на 12-му каналі. Бувайте!